задам 4 тарілочки зі смачним олів'є. Учасники повинні пригостити свого обранця смачненьким. Але одна умова. Гість повинен тримати руки за спиною. Його завдання лише їсти. А кормити його повинна учасниця. Хто перший і якісно нагодує гостя, той і переміг. Гості сідають на стільці, одягайте слюнявчики, щоб не вимазатися.
У мене на папірцях написано для кожної учасниці завдання. Вони зі своїми помічниками повинні будуть показати нам те, що написано в завданні. Журі оцінює правильність, ну і гумор. Поки звучатиме пісня, наші команди можуть обговорити за кулісами, да. Та подождіть. Як краще виконати завдання? Отже, прошу учасниць обрати собі завдання. Пройдіть всі за куліси, а ми слухаємо пісню. Зараз обирайте завдання. Учасниці! Одне. Прошу всіх за куліси. Всіх за куліси прошу. Пісню. Ольга!